Донецьк святкує День Збройних Сил України. В окупованому місті пролунали потужні вибухи. Зокрема, були прильоти у Будьонівському районі міста. Это дымит со стороны Будьонівки очень сильно. Прям очень сильно. У місцевих пабліках пишуть, що прилетіло по нафтобазі. Також поряд з нею знаходяться залізничні розв'язки та ремонтно-механічний завод. Горять резервуари з паливно-мастильними матеріалами. Їдкий дим накрив півміста. Ось така темрява стояла в деяких районах Донецька. Посередині дня, не через сутінки чи хмарну погоду, а через сильне задимлення. Також місцеві пабліки пишуть про вибухи у Ленінському районі Донецька. Окупанти офіційно цю потужну бавовну поки ніяк не коментували.